Кожний липень розпочинає сезон жнив, а разом з ним і сезон пожеж на полях та сінокосах. Про це всі чують та знають, говорять у засобах масової інформації, та майже ніхто не дотримується правил безпеки. Чомусь чимало бродівчан та жителів нашого району нехтують правилами, а пожежники не втомлюються повторювати одне й те ж саме. Станом на сьогодні, 26 липня 2019 року, виникло 112 пожеж. З них близько 85 пожеж – це є суха трава, серед них може бути і сміття. Найбільше порушень спостерігається з весни по осінь, саме в той період, коли на полях та городах проводяться роботи. Зараз у липні спостерігаються випадки займань і сухостою, і рослинних рештків. Зокрема, лише за минулий тиждень зафіксовано чимало таких порушень. Площі пожеж різняться від 300 метрів квадратних до 10 тисяч метрів квадратних. Кожен виклик, який поступає в пожежну частину, відповідно виїжджає пожежний автомобіль. Тобто, якщо, не дай Бог, виникне пожежа в житловій квартирі, в житловому будинку, там, чи в місті Броди, чи в іншому населеному пункті, комусь виїхати не буде. Тобто це є надзвичайно велика проблема. Заболоці не єдині, де недобросовісні господарі спалюють солому після жнив. Так буквально вчора трапився схожий випадок у селі Салашка. Власне, тут вогнеборці гасили комбайн, якого пожежа знищила вщент. Якщо брати Бродівський район, то саме більше пожеж в місті Броди. Загальна кількість, від загальної кількості пожеж – це є місто Броди, далі це йдуть населені пункти поблизу міста Броди. Причини, різні причини, це встановити важко, ймовірну причину вам можу назвати. Це є необережне поводження, не виключаючи підпал. Більшість випадків це були підпали. Окрім самої небезпеки від вогню, про яку усі говорять, є ще й поняття екологічної катастрофи. Адже від спалювання рослинних решток у повітря виділяється чимало так званих канцерогенів – шкідливих речовин, які отруюють наше з вами здоров'я. Цим забрудненим повітрям дихаємо ми з вами, а потім дивуємось, звідки взявся рак чи інші смертельно небезпечні хвороби. Була ж пожежа сухої трави, внаслідок якої пожежа просунулася через пориви вітру і вона перекинулася на житловий будинок. Внаслідок чого загинула літня жінка. Тобто халатність людей – це є перша ознака, це є велика небезпека. Потрібно думати, що ви робите. Наступне – зниження родючості ґрунту, збідніння рослинності, зниження корисних комах, міграція птахів, загибель дрібних тварин, алергічні реакції, захворювання на рак. І, звичайно, хвороби диханих шляхів. Науковці пропонують компостування як альтернативу спалювання. Тобто це є відповідно чисте повітря, здорові люди, збереження довкілля, родючий ґрунт. Сезон збирання врожаю лише розпочався, тому вкотре намагаємось достукатися до здорового глузду людей. Будьте справжніми господарями, не спалюйте рослинні рештки, подумайте про своїх дітей та близьких, які теж дихатимуть цим повітрям. З основних фактів, що люди не розуміють, чому не можна спалювати суху траву. Вони не розуміють, що спалювання сухої трави, як я вже повторював, призводить до зменшення родючості ґрунту. Таким шляхом потрібно чекати десятки років на його відновлення. Коли громадянами, небайдужими людьми можна побачити факт підпалу, тоді, будь ласка, якось фотографуйте, знімайте на відео. Нехай наші громадяни, як то кажуть, зараз стало модним, стануть відомими на Бродівський район, показати тих людей, які це дійсно роблять. Це є порушення. Даних людей, якщо ж вже достукатися не за допомогою штрафів, а чисто по-людськи, висвітити, показати, що так не можна. Який вони приклад дають своїм дітям? Тобто це жахливо. Адже спалюванню є чимало альтернатив. Зокрема, можна залишки з городу вивезти на сміттєзвалище або ж компостувати, тобто просто закопати на городі. До наступного сезону вони стануть добривом для нових рослин. Хотілося б звернутися до громадян і Бродівського району, і Львівської області, з усієї України, щоб не спалювати сухі трави. Це є велика небезпека. Скажіть, будь ласка, розмір штрафу, якщо людина спалить суху траву, і що це їй загрожує? Відповідно до законодавства, притягувати за спалювання сухої трави має право накладати штрафи екологічна інспекція.
Тобто це проблема є в Бродівському районі. Нами неодноразово відправлялися інформаційні листи з Бродівського районного відділу до Бродівської районної державної адміністрації про те, щоб створити групи або викликати екологічного інспектора разом в комісії там, з пожежною інспекцією, тобто мною як представником, і відділку поліції, щоб притягувати даних осіб до якоїсь відповідальності, вжити якихось заходів.